все в нас розпочинається з самих низів. Спочатку садочок, школа, університет, доросле життя. Так само дружба завжди навчався на дружці цілуватися з самих низів. Отож, дружба, куди я тобі співаю, покажи, ти справжній мужик. Куди я тобі співаю, ти туди цілуєш дружку. Отож, поїхали. Не будемо бігти через тую кладку, нехай поцілує дружба дружку в п'ятку. Гірко, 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 гірко. Товариство, підтримайте від гірко. І... дружба молодець. Рухаємося ще вище по дружці. Отож, поїхали. Не будемо пити того фраголіно, нехай поцілує дружку у коліно. Гірко, гірко, гірко. Супер. Мені дружка надзвичайно імпонує тим, що я кажу коліно, в неї так коліно видно, а вона ще вище піднімає плаття. Ну, коротше, дружка знає свою ціну. Отож, рухаємося ще вище, пікантний момент для дружби і для дружки. Їм це сподобається, я вам обіцяю. Отож, поїхали ще вище. Не будемо їсти тую полуницю, нехай поцілує дружку у сідницю. Гірко, гірко. Дружка, не треба плаття піднімати. Не треба роздіватися. Гірко, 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 гірко. Є, ваші облиски. А публіка то хоче? Так, та й чоловіче, та й дружка хоче. Рухаємося вище, а ми п'ємо горілку за один ковток. Нехай поцілує дружку у пупок. Гірко, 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 гірко. Знаєш, дружечка, я настільки тебе вже боюся, що мені здається, ти... Ну, я саме більше цього боюся, я спою у попок, думаю, за ти такий хлоп, він цілує. Боже, що ви гості сказали? Ти молодець, я чесно кажучи, ну, дуже багато дружбів, дружок такого побачив, ну, я сьогодні сам стою і тішуся. Так, вони круто. Молодці, вони молодці, і ми казали, що ми зробимо в їхніх стосунках крок на зближення. Я думаю, що ми цей крок робимо, ви їх підтримуєте, товариство, і в нас остання ситуація. Останній поцілунок, дружба, тільки будь уважний. Поїхали. А по тій Сахарі бігають верблюди, нехай поцілує дружба дружку в груди. Гірко, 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 гірко. Бачите, товариство, той чоловік був неуважний. Він уважив тільки праву. Ще є ліва. Ваші облиски. І тепер ми переконаємося, чи дружба все ж таки навчився цілуватися, чи ні. Отож, все весілля співає, а дружба зацілує його, нашу дружечку. Поїхали. Не будемо пити тую гірку юшку, нехай поцілуй.